вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». Серед усіх людських здібностей є одна, яку можна назвати винятковою. Це уміння виражати свої думки і відчуття за допомогою слова. Саме слово є однією з перших ознак свідомого і розумного життя. Мова притаманна винятково людині і відрізняє її від інших живих істот. Отже, бережімо і не засмучуємо її, бо це дар Божий. Дуже багато в нашому житті залежить від того, що саме і як вимовляється. Адже слово може зігріти теплом любові або обпекти холодом байдужості, зцілювати рани душі і тіла, або ж навпаки, спричиняти біль та страждання. Слово може також творити і руйнувати, потішати і засмучувати, може служити джерелом сили та натхнення, але воно здатне породжувати слабкість та відчай. І можна сказати без перебільшення, що саме слова багато в чому визначають життя та долю людини. Соломон, чиї вислови відзначалися особливою мудрістю та виразністю, зауважив: «Смерть та життя у владі язика». В Євангелії ми знаходимо застереження нашого Господа. В ньому йдеться про велику відповідальність та далекосяжні наслідки наших слів. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Євангеліє від Матвія, 12 розділ. Те, що ми говоримо і як це робимо, має серйозні наслідки не тільки для оточуючих нас людей, але і для власної душі. Слід визнати, що наші вуста, на жаль, творять немало руйнівного. Відомо, що слова, які спричиняють нам проблеми і страждання, часто задягаються у форму брехні, критики, пліток, лестощів, глузувань, лихослів'я, лайки. Нам також відомо, що необдумані, гнівливі слова є причиною особистих та сімейних трагедій, які затьмарюють наше щастя та радість. Слова – це думки, вимовлені вголос, які треба фільтрувати та контролювати у своєму розумі. Господь визнав це питання настільки важливим, що, відкриваючи свою волю через закон, Він присвячує одну заповідь саме нашій мові. Ця заповідь закликає: «Не свідкуй неправдиво на свого ближнього». Будь-який обман чи спроба ошукати ближнього є порушенням цієї заповіді. Бажання обманути породжує обман. Сюди слід віднести будь-яке навмисне перебільшення, натяк або наклеп. Чому ж наші погані слова є гріхом перед Богом? Передусім тому, що вимовляючи їх і завдаючи болю ближньому, принижуючи лайливим словом, ми тим самим кидаємо докір не тільки на адресу людини, але й на Бога, який створив її. Лихословлячи ближнього, ми лихословимо його Творця, лихословимо святе ім'я Господа, тобто говоримо богохульство. Настанови апостола Петра торкаються не тільки культури поведінки, але й культури мовлення. Читаємо його першому посланні, 3 розділі. «Нарешті ж, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом за зло або лайкою за лайку, навпаки, благословляйте». Тоді абсолютно інша атмосфера запанувала б і в нашому домі, а зрештою і в житті. Дітям нашим прищепилося б добре та чуйне ставлення одне до одного, а конфліктні ситуації проходили б без тяжкого засмучення. Так апостол Павло в посланні до Ефесян 4 розділі закликає: «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре, щоб воно дало користь тим, що слухають». Сьогодні, здається, ми стали дуже скупі на добрі слова. Та все ж таки радимо, не пошкодуйте їх для тих, хто поруч з вами. Ви будете приємно вражені благотворною силою доброго слова. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471. Абонентна скринька 36. Голос надії. Хай вам щастить!